Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Цікаво спостерігати за людьми, які колись були бідними, а потім швидко стали багатими. Вони стають товстими? Не обов'язково. Переважно черствими і нечесними. Добре тобі говорити. А хто знає, що було б, коли б ти став багатим? Може, також би зачерствів? Колись в містечку Сологат, що в Криму, жив бідний носильник Юсуф. Він завжди казав правду і бідним, і багатим. Життя як сито. Через нього пройде і бідність, і багатство. Ти так кажеш, бо сам бідняк. От розбагатій і віддай все багатство на храм. Тоді подивимось. Боже, дай мені багатства, щоб я міг бідним допомагати. Не подобався багачам правдивий Юсуф. Вирішили вони скинути його у прірву. Дійшли чутки про це до Юсуфа, і вирішив він іти з Солгату на чужину. Приставши до каравану, помандрував аж у долину річки Інд. Господарю, ви послали мене з отарою в гори, а я там знайшов розсипище діамантів. Ось, приніс їх вам. Це ж ціле багатство. Ти ж міг забрати їх собі і стати багачем. Я знайшов їх на вашій землі. Отже, вони ваші. Я такого чесного чоловіка, як Юсуф, ще в житті не бачив. Від свого ж сина я завжди знав лише обман. Тому запиши, що після моєї смерті це моє багатство відійде до Юсуфа. Скоро Раджа помер, і Юсуф несподівано став багатим. Зібрав він золото і коштовні каміння на караван і відправився на батьківщину. А морем вислав корабель з дорогоцінним ароматним мускусом. Що за вельможа будує тут таку прекрасну мечеть? Юсуф, ага, той, який колись втік з Толгату через загрозу смерті. Вибач, Юсуфе, що не вірив у твою чесність. Ти довів, що завжди казав правду. Ти вартий стати володарем Солгату. Влада – це прірва між людьми. Я до неї не піду. Головне, що мечеть буде для всіх людей. І багатьом я поміг своїми грошима. Тут якийсь старий багатство роздавав. Може, він і легенди роздає. Легенди роздаємо ми. То як? А ось так. Легенду про Юсуфа вже всі почули. Ми її віддали, і люди стали багатші. І ми. Опаньки. А вкладку нової мечеті Юсуф наказав додати мускус. І люди завжди приходили до цих стін і вдихали приємні аромати. Тому мечеть назвали Мюск Джамі. Досі стоять її руїни. Люди забули місцевих ханів, але пам'ятають про добродія Юсуфа. Тож кожен має прагнути щось залишити після себе для людей. Бувайте щасливі!